усе геніальне просто. Розбіг, відштовхування і висота підкорена. Легкоатлетка приземляється на мати під бурхливі оплески і овації. Так завжди у цьому секторі, коли стрибає дніпровська спортсменка Ярослава Магучих. Не було її рівних і на змаганнях різдвяні старти. Усі висоти стрибунка взяла з першої спроби, а остання висота – 2 метри 2 сантиметри – стала повторенням власного національного рекорду у приміщенні. Починати новий сезон перемогою вже стало доброю традицією, зізнається Ярослава. От турнира очень хорошие впечатления остались, потому что я первый раз выступала на взрослых резвяных стартах, и это было очень круто. И у меня уже появилась такая традиция начинать свой зимний сезон в Украине, потому что в прошлом году я начинала свой зимний сезон во Львове, а в этом году в Киеве. Різдвяні старти відкрили сезон для кращих українських легкоатлетів. Родзинкою турніру стали змагання зі стрибків у висоту. Суперницями Ярослави Магучих були подруги по збірній команді України – Юлія Левченко і Ірина Геращенко. Саме вони і склали компанію Ярославі на п'єдесталі пошани. Приятно все-таки бороться с девочками нашими, потому что у нас мини-чемпионат Европы. Очень рада, что их провели, поскольку сейчас вообще очень мало соревнований. И на самом деле, когда закончился летний сезон, мы уже ждали зимнего, потому что там было 5 или 6 соревнований, но это было очень мало. Турнір відбувся у столиці 9 січня на другий день чергового всеукраїнського карантину через коронавірус. Тому всі спортсмени, судді та тренери дотримувалися встановлених протиепідемічних правил. В приміщенні перебували в масках і дотримувалися дистанції, а напередодні за 48 годин до стартів здали тести на ковід. Розповідає дніпровська стрибунка. Зі змагань Ярослава Магучих повернулася у піднесеному настрої. Однак про відпочинок найкраща легкоатлетка світу минулого року не думає. Знову наполегливо тренується у рідній Здюшор номер 3. Ми тренуємося вдома, і це не може не радувати домашній, скажімо так. Хорошо, що є умови, зараз зробили Здюшор номер 3, і там є і яма, і манеж хороший, тому тренуємося вдома і нікуди поки не збираємося їхати на збори. Наразі Ярослава Магучих отримала запрошення на 2 міжнародні старти в Італії і Словаччині. Один відбудеться вже наприкінці січня, інший – на початку лютого. А головний турнір зимового сезону – чемпіонат Європи у приміщенні – пройде в березні у Польщі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».